Владика Мілан Шашік запросив журналістів до єпископської резиденції. Зустріч розпочалась із різдвяних колядок у виконанні семінаристів єпархії. Владика Мілан поділився здобутками єпархії за минулий рік і розповів про плани на майбутнє. З основних досягнень єпархії виділив освячення 11 церков і каплиць та 13 парафіальних будинків. Незважаючи на те, що 6 греко-католицьких священників цьогоріч виїхали працювати до Америки, нове покоління, як запевнив владика, вже підростає. Богу дякувати, доповнилося в семінарії перший курс. 11 студентів, абітурієнтів було прийнято і почали навчання. Також єпископ із гордістю представив книги відомих дослідників. Серед них Михайло Сирохман, який цьогоріч презентував унікальну книгу, присвячену дерев'яним церквам та дзвіницям Закарпаття. Не забули і про реставраційні роботи на території собору. Великим досягненням є, що було зроблено цей малий парк перед кафедральним собором з великими труднощами. Хто тут проходив, може бачити, як багато туристів зупиняється, відпочивають і насолоджуються тим поглядом на кафедральний собор. У рамках святкового прийому владика Мілан вручив журналістам єпархіальну премію імені Йосипа Терелі. Цьогорічними лауреатами стали Тетяна Грицещук, Іванка Когутич і Тетяна Літераті. На питання присутніх про особисті бажання єпископа в новому році він чітко відповів, що як для себе, так і для всієї держави бажає лише миру та злагоди.